Омікрон може викликати новий сплеск захворюваності на ковід, попереджають учені з Оксфордського університету. Цей штам уже виявили у 57 країнах. Перші дослідження показують, що він шириться швидше, краще обходить вакцинний захист, але в цілому не є більш небезпечним за інші варіанти коронавірусу. Утім, у деяких країнах уже посилюють карантин. Юлія Дрозд, докладніше. Це не локдаун, це план Б. Так британський прем'єр описав нові заходи, які уряд запроваджує, щоб запобігти сплеску захворюваності через штам Омікрон. Наразі інфікованих ним у Великій Британії понад 500. Зараз зрозуміло, що він поширюється швидше, ніж Дельта. Точне число заражених, ймовірно, значно більше за те, що ми наразі маємо. Тож від п'ятниці жителів Англії проситимуть носити маски у ще більшій кількості громадських місць за можливості працювати з дому і пред'являти ковід-сертифікати на масових заходах. При цьому різдвяних святкувань ніхто не скасовує. За даними ВООЗ, омікрон виявили у 57 країнах світу, утім поки що достеменно невідомо, як він впливає на стан здоров'я. Американські медики кажуть, що практично в усіх пацієнтів хвороба протікає легко, шпиталізували тільки одну людину. Омікрон виявили у 19 штатах. Три чверті заражених вакциновані. У всіх симптоми м'які. Здебільшого це кашель, закладеність носа і слабкість. Водночас британські науковці з Оксфордського університету побоюються, що омікрон може все-таки призвести до сплеску захворюваності через певні генетичні особливості. У Південній Африці, де штам виявили вперше, кажуть про зростання числа шпиталізованих. Кількість інфікованих збільшується, як ніколи раніше. Число пацієнтів у лікарнях у відсотковому співвідношенні незначне, але воно теж зростає, ймовірно, через новий штам. Тут більшість хворих, пояснює лікарка, не вакциновані. Попередні дослідження у Південній Африці, Німеччині, Швеції і Штатах показують, що омікрон більш стійкий до вакцин та антитіл у тих, хто перехворів. Утім, дослідники підкреслюють, це зовсім не означає, що щеплення неефективне. У компанії Pfizer стверджують, три дози їхнього препарату забезпечують у 25 разів надійніший захист, аніж дві. Наші лабораторні дані підтверджують, що імунізовані тричі мають стабільно високий рівень антитіл. Це позитивна новина для всіх стурбованих. Щеплюватися громадян закликають, зокрема, у тих країнах Європи, де вже триває четверта, п'ята хвиля епідемії – у Німеччині та Франції. Найближча до України – Польща, хоча офіційно і не підтвердила жодного випадку омікрону, зафіксувала найбільшу протягом цього сплеску смертність. Наступного тижня там діятимуть посилені правила карантину для подорожувальників. Відтепер для перетину кордону доведеться здавати експрес чи ПЛР-тест не раніше, як за 24 години до рейсу. Юлія Дрозд, програма «Вікна», СТБ.